18 травня у Києві проходила конференція «Через якість врядування до успішності українських громад», організована ДУ «Фонд енергоефективності» та Асоціація «Енергоефективні міста України» АЕМУ. У ході конференції з громадами-членами АЕМУ було підписано меморандум про співпрацю, на меті якого налагодження співпраці та консолідація зусиль, спрямованих на підтримку ініціатив щодо енергоефективності, впровадження інструментів стимулювання, підтримки здійснення заходів з підвищення рівня енергетичної ефективності будівель та енергозбережень. Нагадаємо, що Славутич увійшов в число перших міст-підписантів угоди і став одним із засновників Асоціації енергоефективні міста України. Сьогодні АЕМУ об'єднує більше 90 українських міст. Славутич спільно з АЕМУ успішно реалізував грантовий проект Європейського Союзу, пілотний проект з реалізації плану дій сталого енергетичного розвитку міста Славутича до 2020 року. Здійснив термомодернізацію двох муніципальних об'єктів бюджетної сфери – ЗОШ номер 2 та ДНЗ номер 1 «Калинка». На конференції з опитом роботи міської влади Славутича поділився міський голова Юрій Фомічев. Колеги, скажу відверто, грошей на енергоефективність вистачає. Їх справді чимало. Взяти їх не так просто. Але і ми повинні розуміти, що правила гри під нас переписувати ніхто не буде. Ми повинні під ці правила гри підлаштовуватись, створювати або свої команди, або залучати консалтинг, як казав Володя. Тому що деякі проекти ми не маємо досвіду. Потім, коли отримуємо цей досвід, нам стає трохи легше просуватись далі, як, наприклад, з тим же НЕФКО. Ми вже перший етап пройшли, перший кредит отримали, другий кредит отримувати набагато простіше, бо ми вже знаємо, що і як працює. І готові ділитися цим досвідом, тут взагалі проблем з цим немає. Інколи треба залучати зовнішніх консультантів для того, щоб вони допомагали. І дуже важливо – це репутація. От мені здається, взагалі, по залученню коштів міжнародних інституцій, чи то грантових, чи дешевих кредитних ресурсів, тут дуже важлива репутація. Втратити її дуже просто. Ми чули сьогодні в презентації пані Юлії 25%. Ну, це катастрофічна цифра, де є проблеми з поверненням коштів або з реалізацією проєктів за грантові кошти. Тобто нам дали ресурс, нам дали кошти, а ми не можемо реалізувати. І в першу чергу, я абсолютно в цьому переконаний, через муніципальну політичну нестабільність. Знову ж повертаюся до того, що казав мій колега, коли немає цієї полісі, стратегії, розуміння в громаді, а ще не приведе Господь, після чергових виборів змінилась команда, і все, що було до нас, все не так, ми це не приймаємо, ми не несемо за це відповідальність. Повірте мені, міжнародні інституції свої кошти рано чи пізно, якщо це кредитні, заберуть. Ми знаємо приклад з водоканалами в великих містах, коли брали в євро, треба було повертати після зростання курсу, та зробили відтермінування повернення, але все одно заберуть. А от репутаційні втрати будуть колосальні. Ви більше ніколи, найближчим часом, в перспективі, там, я думаю, 10 років, не зможете залучити подібний ресурс до своєї громади, тому що немає політичної стабільності. Це дуже важливий аспект нашої роботи – політична стабільність і правонаступництво. Громада повинна нести відповідальність за рішення, прийняті громадою. Не окремими політиками в тій чи іншій каденції. Це рішення громади. Громада обирає своїх депутатів, свого голову і несе відповідальність за роботу з міжнародними інституціями. Хочу на цьому акцентувати увагу, це теж дуже важливо. І цю політику треба впроваджувати в громадах, пояснювати, що ми залучаємо кошти, бо це наше спільне рішення. Бо громадою керує громада, навіть не депутати і навіть не міський голова. Міський голова – це лідер, це той, хто веде за собою. Ця політична нестабільність – це найбільша наша вада. Оце найбільша проблема, яку треба вирішити для України і для громад, для новостворених громад, для тих, що вже давно існують і приєднали до себе території. Якщо буде політична стабільність, з нами будуть працювати набагато краще, на вищій якісному рівні. І тоді не буде бентежити, мені здається, Світовий банк 5 мільйонів чи мільйон. Коли є гарантована політична стабільність. Да, адміністрування цих коштів для них буде трошки дорожче коштувати. Але вони будуть розуміти, що тут в них є більші гарантії. От і все. В рамках конференції відбулися загальні збори Асоціації енергоефективних міст України, на яких новим президентом Асоціації енергоефективних міст України обрано Юрія Фомічева. Вітаємо міського голову Славутича з обранням на таку відповідальну посаду.